Дякую, що залишаєтеся на сьомому телеканалі. Ви дивитесь Live Studio. Мене звати Євген Салтан. Я вас вітаю. Цю інформаційну годину розпочинаємо з такої теми. Андрій Богдан вперше після свого звільнення з посади очільника Офісу Президента дав розлоге інтерв'ю журналісту Дмитру Гордону. У ньому він, зокрема, розповів, чому президент Зеленський відмовився від його послуг та хто має найбільший вплив на Володимира Зеленського. Щодо останнього, то, за словами Богдана, найбільше на президента впливає народний депутат України Микола Тищенко. І далі на цю тему ми спілкуємось з політологом, з нами відеозв'язком Петро Олещук. Петро, я вас вітаю. Добрий вечір. Більш ніж 4 години тривало ось це інтерв'ю. Які основні тези ви можете виокремити, якщо взяти ось ці 4 години? Я не знаю, чи ви повністю дивилися, але я думаю, все ж таки повністю не дивилися. Ні, ви знаєте, там, в принципі, як на мене, інформаційне насичення цього інтерв'ю не відповідає обсягу часовому, на який в нього закладено. І ось щодо заяви Богдана стосовно того, що на Зеленського найбільший вплив має Микола Тищенко. Особливо мене дуже здивувала ця інформація. Ви знаєте, я все, що в цьому інтерв'ю, і не лише Богдан любить заявляти, це треба сприймати достатньо обережно і скептично. Ну, ми знаємо манеру спілкування Богдана, ми знаємо традиції, яким чином він подає інформацію. Чесно кажучи, у мене взагалі від таке відчуття, що саме конкретно це такий собі своєрідний тролінг. Тролінг і президента, і, очевидно, самого Тищенка. Тому якось так дуже серйозно до цього ставитися, я думаю, не треба. Тобто я правильно розумію, що треба все ж таки десь з посмішкою сприймати усі слова, сказані паном Богданом, який, як ми знаємо, вміє добре займатися тролінгом. Подивіться його останній пост у Фейсбуці, що він переходить румунський кордон. Ну, очевидно, тут прямі аналогії з відомим персонажем Остапом Бендером. Тобто, знову ж таки, я не кажу, що все, що він говорить, це все несерйозно, ні. І він говорить часто досить серйозні речі, особливо у випадках, які торкаються його особистих інтересів. Але от завжди треба з розумінням ставитися до того, що значна частина того, що він каже публічно, це тролінг і от такі спроби подібним чином вплинути на своїх опонентів. Чи не здається вам, що ось у цьому інтерв'ю чітко можна простежити певну образу Богдана на Зеленського? Так, фактично це основний зміст інтерв'ю. Ну і не лише інтерв'ю, а в принципі усілякої публічної активності Богдана останнім часом. Відчувається, що він відчуває дуже сильну особисту образу по відношенню до президента Зеленського і використовує будь-яку нагоду для того, щоб про це нагадати. А те, що з'явилося таке велике інтерв'ю, яке Богдан дав нікому іншому, саме пану Гордону, чи не свідчить це, що все ж таки Богдан збирається повернутися у велику політику? Я не думаю, що він особливо далеко від неї йшов, але повернутися в якості кого? Оце найбільш цікаве питання. Чому саме це інтерв'ю? Ну, нагадати про себе. Очевидно, воно вийшло достатньо резонансне, і це те, чого він домагався. Зробити це інтерв'ю достатньо резонансним для того, щоб ті тези, які він озвучить, розійшлися максимально широко і максимально довго обговорювалися. Але, знову ж таки, це його манера. От він постійно робить якісь натяки, він постійно грає на відчуттях, на емоціях, і далеко не кожна із цих ігор, знову ж таки, означає, що от він конкретно щось починає реалізовувати. Ні, от він неодноразово вже повертався в інформаційний простір активно, щось там робив, потім з цього робили висновки, що начебто це якась чергова політична акція, потім він зникав, тобто тут, знову ж таки, якоїсь прямої
логіки я не бачу, але він, очевидно, про себе нагадує. Нагадую, що от не забувайте, я є, я там щось можу сказати, я от про щось можу комусь розказати. От я думаю, що це нагадування в першу чергу про себе і привертання уваги до себе, аби банально не випасти із політичного контексту, із політичного дискурсу. Ось, і це робиться абсолютно неспроста. Багато з ваших колег відзначають, що Богдан робитиме ставку саме на майбутні парламентські вибори, які можуть бути достроковими. Ну, тема дострокових парламентських виборів, вона достатньо активно обговорюється. Там, здається, вона почала обговорюватися від того, як ці останні вибори парламентські пройшли. Але, знову ж таки, не треба робити із цього доконаний факт. Ми з вами повинні зрозуміти одну просту річ. В рамках тієї політичної системи, яка зараз на даний момент склалася в Україні, розпуск Верховної Ради і дострокові парламентські вибори можуть бути вирішені виключно президентом. Тому що ну, лише він має можливості для того, щоб це на практиці, а не суто теоретично реалізувати. І я особисто не бачу великого смислу для президента зараз цим займатися, тому що я не бачу ніякої політичної вигоди для нього в цьому всьому. Тому я би не поспішав оголошувати дострокові парламентські вибори. Це, до речі, от гра таких от діячів, які намагаються дестабілізувати ситуацію. Для них, в принципі, постійно нагадувати про дострокові вибори – це корисно. Тому що якщо ти розумієш, що вибори відбудуться ще не скоро, то тобі набагато важче знаходити інвестиції, наприклад, у власний новий політичний проєкт. Ну і загалом підтримувати до себе інтерес. А так, якщо ти постійно нагадуєш, що там завтра можуть бути дострокові вибори, то ти таким чином набиваєш собі банальну ціну. І ще таке питання. Ось цим інтерв'ю Богдан якось міг зіпсувати рейтинг Зеленського, чи ні? Я не вірю. Ви розумієте, він там нічого такого не сказав, щоб виходило за межі того негативу, який розходиться проти Зеленського протягом останнього часу. Ми бачили, що не так давно, от буквально на днях, соціологічна група «Рейтинг» оприлюднила свіжі рейтинги. І незважаючи на всі проблеми, все ж таки, незважаючи на те, що, наприклад, підтримка і довіра до президента Зеленського падають, але ну, все одно це набагато менше падіння, ніж у всіх його попередників із Януковичем та Порошенком включно. Я думаю, що це в першу чергу пов'язано із тим, що на даний момент якоїсь серйозної альтернативи український політикум так і не зміг сформувати. А от ці заяви Богдана, ну їх послухають. Я думаю, що вони не вийдуть значною мірою за межі, знаєте, довкола політичного контексту, довкола політичного обговорення. Але я повторюсь, він там нічого такого не сказав, аж надто, щоб от щось на щось глобально вплинуло. А ті, хто були в опозиції до Зеленського, ну вони просто там якісь там чергові теми для обговорення одержать. Але нічого такого аж надто нового він не сказав. Дякую, я вас почув. Спасибі, що долучилися до роботи лайв-студії на 7-му телеканалі. Петро Олещук, політолог, був з нами відеозв'язком. Нагадаю, ми аналізували інтерв'ю колишнього очільника Офісу президента Богдана, який дав велике інтерв'ю аж на 4 години журналісту Дмитру Гордону. На цьому з вами я прощаюся. Ми побачимось завтра о 18:30 у політичному ток-шоу «Чорне дзеркало». До нашої студії завітаються і столичні політологи. Хто це, поки що не буду розкривати таємницю. Вмикайте завтра о 6:30, 7 канал і дивіться політичне ток-шоу «Чорне дзеркало», а сьогодні не пропустіть ще одне ток-шоу «Прожектор 2.0». Мої колеги Наталя Костенко та Анна Полякова разом з гостями у деталях будуть розбирати увесь цей серіал, пов'язаний з підняттям танкера «Делфі». Ну а далі я готовий передати слово своїй колезі.